Зайшли до нас у хату. У сина зразу забрали цього мобільного, розбили. Заходять у хату чотири. Одні зелененькі, а один в береті розовий і чорне мундирування із автоматом. Ну, наставив на мене автомат, я лежу. Син каже, больний. Ну що, вони подивилися і пішли. А в людей, що вони пробили, це страшне. Лазили, грабили, це саме, все порозкидали. Я вийшов на Яблонську вулицю, скільки тут, 8 метрів. От. 12 чоловік лежали убитих наших. І гражданські ж, молоді хлопці. То і на мотороллері, то машини. Прочитав, машини, 15 машин було розбито.